53 питання винесено цього разу на розгляд депутатського корпусу краю. Затверджуватимуть обранці зміни до обласного бюджету, а це розподіл державних субвенцій та вільних лишків з минулого року. Пропозицій до проекту рішення у депутатів назбиралося чимало. Практично всі пропозиції з тим, що по бюджету враховані, всіх депутатів, всіх регіонів враховані пропозиції. Ми ще ніколи такого об'єму лишків не розподіляли. І я думаю, тому немає багато питань, тому що є певна кількість коштів акумульованих, які задовольнили потреби практично всіх регіонів області. 15 питань порядку денного присвячені обласним програмам. Серед нових, напевне, найбільш очікуваною в умовах сьогодення є програма соціальної підтримки учасників антитерористичної операції на 2015 рік. Під час її розроблення враховувалися пропозиції благодійних фондів, організацій, волонтерів та самих учасників АТО. Так, скажімо, ідеальних програм не буває. Але це хоч в ню можна буде вносити зміни, якщо щось там не буде, чогось не вистачати. Але на даний момент там є разові допомоги військовослужбовцям, сім'я загиблих допомоги. Повинна розроблена програма, яка регламентує хоча б якісь виділення коштів, щоб можна було звернутися листом до адміністрації, ті кошти виділити. Загальний кошторис програми – 2,5 мільйони гривень. Та у разі потреби його зможуть збільшити. Також у порядку денному пленарного засідання сесії, кадрові призначення, депутатські запити, надання дозволів на користування надрами.